Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу, про який ми розмовляли з нашою гостею перед ним, про її підготовку і як проходить її підготовка до цього чемпіонату. А сьогодні ми вже поговоримо про те, як пройшов чемпіонат та яке місце вона посіла. В нашій студії сьогодні кандидатка в майстри спорту з пауерліфтингу Тома Цепа. Тома, радий вітати. Говорили ми з тобою вже про цей чемпіонат, але про те, як ти до нього готуєшся, про те, коли та де він буде проходити, я так розумію, він вже пройшов. Так. Давай почнемо з того, які були найбільш такі вражаючі моменти, які тобі запам'ятались під час цього чемпіонату? Ну, мені найбільше, мабуть, запам'ятались моменти, що коли я вийшла на сцену, я побачила на сцені дуже багато сильних спортсменок. І це мене дуже мотивує далі продовжувати працювати над собою, тому що коли ти виходиш і бачиш, наскільки сильними є дівчата, ти розумієш, що тобі потрібно ще працювати. Угу. А якою була кількість учасників? Приблизно. 16 дівчат було у нас. 16 дівчат. Так, і дівчата були дуже сильними, дуже багато дівчат вже готуються, ну, тому що я переходила на їх інстаграм, дивилася, цікавилася, тому що досить цікаво, хто зі мною змагається так, разом. То дівчатка готується 4, 5, 6, 7 років. Дуже багато спортсменок, які посіли хороші місця, вони вже дуже багато років їздять виступати за кордон і там займають призові місця. Тому в мене була конкуренція 16 дівчаток, але вони були дуже сильними, а я готуюсь лише півтори роки. Півтори роки, як ти приймаєш участь у різноманітних чемпіонатах. Ти сказала так, що конкуренція була дуже серйозною, багато дівчат були дуже добре підготовлені, але давай ми відразу відкриємо нашим глядачам, яке місце ти посіла. Я війшла в топ-10. В топ-10? Да. На жаль, в топ-6 я не війшла, але там дуже сильна конкуренція. Я розумію, що мені потрібно для того, щоб туди зайти, ще не один рік, мабуть, готуватися, працювати над собою, але це також добре, я вважаю. Але я думаю, що в тебе все вийде. І вже, можливо, навіть наступного разу так, ми звісно, з тобою зустрінемось, вже і ти будеш в топ-6. Так, тому що перед цим я виступала в Одесі, то там я зайняла топ-6 місце. А на чемпіонаті України ще більш сильні дівчата, тому, мабуть, і не війшла поки що в топ-6. Але топ-6 є в Одесі і є топ-10 так. Чемпіонат України. Це дуже вражаючі результати. Чи в тебе якісь, небудь, особисті ритуали або якісь, знаєш, такі підготовчі процедури, які ти проробляєш перед виходом на сцену? Мені подобається, ну, звісно, кожен по-своєму грузиться. Ввечері ми грузилися гамбургером. Це було для мене дещо, перший раз це було дещо дивно. Я хотіла спробувати, тому що дивилася, що всі спортсмени ними грузяться, але для себе зробила висновок, що це дуже важко, тому що коли ти не п'єш 2 доби воду і потім... Взагалі? Так. Там, ну, приблизно, можливо, десь 200 грамів води я лише випила, тому що дуже хотілося пити. І коли ти з'їла цей гамбургер, я так його чекала, всю підготовку, я мріяла його з'їсти. І коли я його з'їла, мені хотілося пити, я для себе зрозуміла, що це не дуже була добра ідея, але є такий ритуал у нас спортсменів, загрузка називається. Угу. Минулого разу ми говорили з тобою про підготовку. Ти розповідала, як ти готуєшся, як ти тренуєшся, яке харчування в тебе в цей момент. А зараз, мені здається, буде дуже цікаво розповісти нашим телеглядачам, як проходять чемпіонати з бодібілдингу та фітнесу. А як там взагалі все відбувається? От ми просто знаємо, там, так, бокс, вони прийшли, там вийшли, побили один одного і пішли. Там футбол, приїхали, пограли 1-0, 2-0, хто як, там нічия і все. Як тут відбувається все? От від початку, від вашого приїзду і вже там до нагородження переможців. Ну, насправді, все відбувається не так просто, як би здавалося. Найважче, мабуть, є сама ось перед сценою, всі ми виходимо на сцену гарні, красиві, так? Але потрібно встати рано вранці, ось сама підготовка, потрібно рано вранці встати, поїхати на макіяж, зробити зачіску, зробити макіяж. О 12-й приблизно годині ми вже повинні бути там готовими, тому що я переживаю, щоб встигнути, тому що була колись ситуація, дівчинка говорить, що вона записалася на грим, на макіяж і не встигла. Її дівчата виступили, а вона, на жаль, не виступила. Тому я зрозуміла, що потрібно приїздити раніше і краще почекати. Грим, макіяж,
зачіска, потім ми приїжджаємо на грим, і грим повинен висохнути. Також була у дівчаток помилка, вони прийшли пізно, і грим не висох. І потім, коли вони виступали, звісно, була зовсім інша картинка, тому що цей грим може розтертися, розмазатися, потекти, особливо, коли ти спотієш. І потрібно наче і розігрітися перед виступом, але щоб і грим не потік. І потім уже сама сцена. Угу. А що враховується при, ну, я так розумію, при оцінюванні ваших виходів? Тобто, я так розумію, що і грим, і зачіска, і це все враховується повністю? Так, тому що фітнес-бікіні вважається, ти повинна мати гарні м'язи великі, тому що порівнюють нас, у кого більші сідниці, у кого більші квадри, так, краще виражений біцепс бедра, і це все порівнюють, але наскільки це гарно ти донесеш. Тобто дуже важливе дефіле, з яким ти виходиш, як ти виходиш, твій настрій, як ти орієнтуєшся на сцені, як ти дивишся на журі, як ти будеш працювати на сцені. Тобто це все в комплексі працює. До речі, про сцену. Чи є якийсь, скажімо так, страх перед виходом? Чи вже він, його вже немає? Є страх. Постійний є страх, і я хочу над цим працювати для того, щоб його не було. Щоб коли я виходила, тому що в мене ще є мрія, можливо, врешті-решт через декілька років поїхати за кордон і там виступити, тому що там є збірна наша, яка готується і їде за кордон виступати. Я б хотіла, мабуть, виступити, але для того, щоб там виступати, потрібно бути взагалі спокійною, орієнтуватись там, вийти, показати себе. А для цього потрібно не один раз виступити в Україні і відчувати себе вільною на сцені. Угу. Ну, я тільки хотів запитати про плани на майбутнє. Я так зрозумів, що плани – це от те, що ти сказала, поїхати на міжнародні змагання. Так, працювати над собою, тому що я розумію, що півтори роки – це дуже мало. Потрібно ще не один рік попрацювати над дефіле, потрібно працювати над тим, наскільки буду я вільно себе почувати, розкуто. Тому буду працювати далі. А в найближчому майбутньому, можливо, там в цьому році, під кінець року, чи будуть якісь змагання? Чи є у нас плани. Поки що не буду всі карти розкривати, які у нас є думки. Тому є плани, будемо працювати, тому що вже якщо я почала щось робити, я не люблю це кидати на півшляху. Тому що в мене є плани там зайняти перше, друге, третє місце, хоча б як мінімум. Ось, тому потрібно працювати. Угу. Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, так, які рекомендації ти дасиш початківцям, які мріють взяти участь у подібних змаганнях, чемпіонатах, кубках? Не боятися пробувати. Навіть якщо ви відчуваєте, що ви ще не готові, можна поїхати на змагання не одразу на чемпіонат, тому що не допустять, а хоча б на якісь обласні змагання. І навіть якщо ти не в найкращій формі, виступити для себе і зрозуміти, чи ти отримав задоволення від сцени і чи ні. І якщо ти дійсно отримуєш задоволення, то виступати знову і працювати над технікою, тому що там дуже багато роботи є, і потім уже працювати. Тому що багато хто хоче на сцену, думає, що якщо він дуже добре підготується, тоді він зможе виступати. Насправді, дівчатка деякі приїжджають, говорять, що їм не сподобалось і більше цим не займаються. А є дійсно після сцени говорять, я хочу ще. Угу. А наскільки важливо почувати себе впевнено на сцені в цьому виді змагань? На всі 100%, тому що коли я виступала на сцені в Одесі, я трішечки розгубилася, я це відчула, і я знаю, що я б могла зайняти і краще місце, але тому що форма в мене досить гарною була, але я розгубилася, чомусь я злякалася, і, мабуть, це зіграло таку роль, що не отримала, я не вийшла в топ-3. Угу. Ну що ж, тому на цьому буду ставити крапку в нашій розмові, в нашому інтерв'ю. Я хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні звітала до нашої студії, і, звісно, побажати тобі, щоб наступного разу ти була точно вже в топ-6 на чемпіонаті України. Дуже дякую. Дякую велике. А вам нагадаю, друзі, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу. В гостях у нас була кандидатка у майстри спорту з пауерліфтингу Тома Цепор. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.